Ми пропонуємо об'єднуватися всіх навколо нашого плану. План радикальної партії дуже простий. Відновлення миру, об'єднання країни, відновлення територіальної цілісності і ключове – це економіка. Усе інше – це розмови, обман і брехня людей. Ви готові поки всіх люди, прийняти? Безумовно, всі, хто поділяє наш план. Поки люди, людям вішають лапшу на вуха, в цей час грабують, люди бідніють, жебракують. Корінь корупції – це бідність і це політична система. Викорінення бідності і зміна політичної системи, зокрема виборчої системи – оце реальна боротьба з корупцією. Усе інше – обман. Неможливо в бідній країні, де 95% людей живуть на межі чи за межею бідності, неможливо подолати корупцію. 20, 30, 100 створіть антикорупційних судів, 20 НАБУ створіть, а корупція йде від бідності. Тому для того, щоб долати корупцію, треба відновлювати економіку, піднімати зарплати людям, давати можливість працювати. Але водночас запроваджувати драконівські механізми відповідальності. Тобто ти маєш кредит довіри, ти маєш підтримку, ну якщо ти профукав цю підтримку, обманув людей і так далі, по голові зразу і з пляжу нахрен. Ви знаєте, а от все-таки хочеться зрозуміти, ви говорите, що ви готові об'єднатися за всіми, хто розділяє ваше сьогодні видіння, чаяння, ваші принципи. От Вадим Рабінович тільки що в цій студії говорив про те, що у нього теж був цей кредит довіри, о якому ви говорите, в частності, к тим, хто прийшов в камуфляжі в парламент, хто горів, хто був, значить, абсолютно з новим видінням будущого і так далі, і тому подобне. От хто, тепер він розчарувався, а ви теж розчарувалися? Или вы сегодня видите вот таких людей, кто это? Можете поименно назвать, там, кто это может быть? Ні-ні, якщо ти розчаровуєшся, тоді тобі немає, що запропонувати людям. Який мій принцип? Чи довіряє людина свою дитину, наприклад, політик хоче перемоги, да? Так постав себе на місце цієї людини. Чи довіряє людина свою дитину цьому політику? В дитячий садок зводити, півгодини посидіти, поки людина сходить в аптеку чи в магазин за хлібом. От якщо людина не довіряє свою дитину, вона не буде голосувати за цього політика. Я хочу, ключове, щоб нам довіряли. А довіряти не по справах треба, не по розмовах. Людей задовбали розмови. 26 років говорять, а тільки гірше. Мільйони людей виїжджають за кордон, тому що вони не бачать майбутнього в цій країні. Я хочу, щоб вони в нашій рідній країні бачили майбутнє, мали можливість себе реалізувати. Ми пропонуємо план, ми пропонуємо ініціативи, ми пропонуємо ті заходи і кроки, які дадуть можливість відновити Україну. Я закликаю всіх, давайте об'єднуватися, хватить говорити, давайте робити. Ми пропонуємо, наприклад, щоб запрацювала економіка, торгувати не сировиною, а торгувати готовою продукцією. Абсолютно чіткий інструмент, набір інструментів. Індустріальні парки. Чому не приймають закон про індустріальні парки? Три рази говорив з президентом Порошенком. Чому з ним говорив? Здавалось би, да? Тому що в нього найбільша фракція в парламенті, і ми маємо говорити. Я питаю, чому ваша фракція не підтримує закон про індустріальні парки? А він мені каже, ну я ж платив там, коли будував свій Рошен, чого інші не повинні платити? Так кажу, за такою логікою до нас інвестор ніколи не прийде. Ми повинні створювати стимули для того, щоб давали робочі місця, щоб приводили інвестиції і так далі, і так далі. Тобто, коли люди, які сьогодні перебувають при владі, настільки примітивно через призму своєї власної кишені мислять, я ж податки платив, чого ж інші не повинні платити? Ну, тому що система така була. І ви створили таку систему, що ви не платили податки, а в офшори бабки виводили. Порошенко, Тимошенко. Коли я дивлюсь заяви Тимошенко, як вона бореться з офшорами, ну, мені не те, що смішно стає, а мені стає соромно, як можна так зневажати українців. Коли є рішення американських судів, що Лазаренко разом із Тимошенко 250 мільйонів доларів ще в 96-му році. Ми з вами, образно кажучи, під сіл пішки ходили. А вони вже 250 мільйонів доларів вивели в офшори. І замість того, щоб ці мільйони разом із Порошенком вернуть в Україну, вони між собою сьогодні змагаються, хто з них більший борець проти офшорів. Так вони просто дурять людей, тому що один при владі, інша хоче прийти до влади, а людей тримають за дураків. І отак 26 років брешуть і дурять, брешуть і дурять. А я вважаю, що пройшов той час, коли людей можна було дурити. Тому що є українська приказка, ви тут змагалися у знанні, Рабінович про Ходжу на середину розказував, ви про росу, яка там
десь, поки сонце зійде, роса виїсть. Я вам інше хочу приказку навести. Бо за брехнею поле прийдеш, а назад не вернешся. Легко дуже прийти до влади, на брехні. Пообіцяли, наобіцяли і так далі, так далі. А що ти потім будеш робити, коли прийдеш до влади? Або брехати далі, або робити реально, що треба країні. Хочемо реально щось треба, щоб робити країні. Хочемо змінити той тренд, де ми залишаємося на узбіччі світового прогресу. Треба в першу чергу перестати брехати людям. Говорити правду. Вот. Які проблеми перед нами стоять? Не обіцяти золоті гори, не казати, що я прийду до влади, ви всі будете сидіти, ні хрена не робити, і вам вареники будуть і сметаною у рота скакати. Ні. Ні, такого треба... ніхто не говорить. Чому не говорять? Да послухайте, про що говорять. Треба сказати словами Вінстона Черчилля. Я не обіцяю нічого, крім поту, крові і сльози, і важкої роботи. Але ця робота дасть результат.